Біля Свято-Макар'явського храму є пам'ятник Василю Зеленцову. Цього єпископа називають першим полтавським новомучеником за віру. Він причислений до лику святих. Біля нього і відслужили панихиду за простих непрославлених – 38 священиків, яких розстріляли 2 червня 1938 року. Подібні репресії прокотилися тоді не тільки Полтавою. 1 іюня був розстріляний в Харкові архієпископ Олександр, також з духовенства. В ті ж іюнські дні було розстріляно Воронежське духовенство. Єдинственна їхня вина була то, що вони були віруючими, що вони проповідували Христа. Зараз кажуть, кримінальні справи убієнних скомпрометували. Офіційно їх обвинуватили у змові проти фашистської Німеччини. В урочищі Трибиші в Полтавському районі розстріляли усіх полтавських священиків, навіть тих, хто вже не служив через старість. Зараз тут пам'ятний знак жертвам репресій 30-х років. Сюди і приїхали після панихиди біля Свято-Макар'явського. Згадати поіменно невинно страчених. Вспоминаємо їхню рівність, вспоминаємо їхнє життя. І вместе з молитвами о них ми також призываем брать с них пример, чтобы не страшиться тех угроз, тех соблазнов, которые стоят перед каждым крестьянином.